читання, звичайно, я не дуже любила у шкільні роки, але приходилося читати. Шкільних років найбільш мені полюбилася книжка під назвою «Біле ікло» Джека Лондона. Але сьогодні мова піде не про неї. Взагалі, читаю дуже специфічну літературу, і тому про неї ми не будемо сьогодні розмовляти. Якщо буде цікаво, я можу особисто порадити певні такі політично спрямовані твори чи якісь твори для розвитку. І сьогодні, до речі, ми поговоримо саме про книгу, яка існує для того, щоб розвиватися. І розвиватися саме більше жіночій частині нашого світу. Ми сьогодні поговоримо про книжку Ранії Андерсон під назвою «Мене не спинити». Авторка себе називає громадянкою всього світу, тому що за свою історію життєвого шляху вона проживала не в одній країні. Також вона має величезний досвід бізнесового тренерства і коучингу, а все ж таки 4 роки тому вона вирішила написати таку книгу, настільну пораду для жінок, які хочуть досягнути сьогодні успіху як в кар'єрі чи в якійсь іншій сфері своєї діяльності. Що дуже цікаво, авторка спілкувалася з більше як з 250 жінками, і близько 90 цих представниць, інтерв'ю цих представниць, вони увійшли в цю книгу. І тому навіть коли я читала цю книгу, то я відмічала собі певні цитати, які потім час від часу відкриваю і перечитую. Ця книжка дуже цікава тим, що усередині можна знайти 6 порад, які рекомендує авторка дотримуватися жінкам. І що цікаво, вона рекомендує їх дотримуватися не окремо кожна, а все ж таки повним комплексом. Це такі звички, які вона рекомендує. Бути завжди нестримною, тобто ні перед чим не зупинятися. Завжди готуватися, тому що освіта, звичайно, це добре, але розвиватися постійно потрібно. Потрібно зосереджуватися, що дозволить визначити конкретні цілі і досягати їх. Так само поєднувати. Ну, на мою думку, це найважливіша звичка, яку має мати кожна жінка, поєднувати особисте життя і робочі моменти. На жаль, не всіх це виходить, і тому доводиться чимось все ж таки жертвувати. Тому тут є така порада, як все таки комбінувати ці напрямки, завжди прискорюватися, щоб не випасти з того темпу життєвого і досягнути поставлених цілей. І остання, шоста така звичка – це стати лідером. Ну, без цього ніяк, тому що лідери на сьогодні досягають найбільшого успіху. Специфікою цієї книжки було те, що ми її читали не поодинці, ми читали в кар'єрному клубі за підтримки американського дому. В нас у обласній бібліотеці є центр «Вікно в Америку», де відбувалися зустрічі, де 10 хмельничанок читали цю книжку, і потім ми збиралися і от кожну звичку проговорювали, ділилися власним досвідом, аналізували і стратегували. І це надзвичайно цікавий формат все-таки роботи з цією книжкою. Тому, якщо маєте можливість, об'єднуйтеся своїми подругами і читайте, і обговорюйте цю книжку, і вона реально допоможе вам зробити певний порядок в своєму житті, ніколи не звертати з намічених цілей, досягати всіх результатів поставлених і бути успішною.